Вітаю, це маркер подій. Мене звати Ольга Салабай. Відновлення енергетики – саме на це наші партнери спрямовують чи не найбільше коштів для України. Звичайно, це після озброєння і після іншої військової допомоги. Та навіть попри це українцям підняли платіжки за світло. А світло є лише по кілька годин. І як взагалі енергокриза може вплинути на нашу економіку? Про це все і не лише. Сьогодні будемо спілкуватися з доктором економічних наук, професором Київського національного університету Андрієм Делігачем. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас. Нагадаю, що слухати «Маркер подій» наші слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам лайки і обов'язково пишіть коментарі. Отже, пане Андрію, хочу розпочати саме з виділення коштів на енергетику від наших партнерів. Є така інформація, що більше 13 країн, понад 20 установ та приватні інвестори, саме вони допомагають нам з відновленням енергетики. Мова про мільярди доларів, і, зокрема, лише минулого тижня нам виділили понад мільярд доларів на цю сферу. Тоді чому взагалі українцям підняли тарифи на 60%, на вашу думку? Ну, по-перше, гроші виділяються, але це ж не означає, що вони одразу перетворюються в нашу нову генерацію чи в нові розподільчі системи. Все це довгий процес. Відновлення нашої теплової енергетики – це, можливо, роки. Тому ці гроші йдуть перш за все в інфраструктурні проекти, а не в компенсацію поточних цін. І більше того, з якого б це дива, мали б платники податків інших країн світу сплачувати за покращення умов для українських споживачів. Звичайно, мова йде про інфраструктурні великі проекти. Але для розуміння це, звичайно, великі гроші, але враховуючи, що ми втратили в генерації більше 6 гігаватт, то це потребуватиме набагато більше грошей. Це потребуватиме не, як станом на зараз, орієнтовно 2-2,5 мільярди ми отримаємо, а близько 6 мільярдів. Отже, ці гроші, перш за все, використовуються для посилення, покращення централізованої системи генерації. Частина грошей йде в допомогу бізнесу, який зараз займається активно децентралізованими системами енерго- і теплопостачання, і містам, які також вже за прикладом реалізованим в Житомирі, в Хмельницькому, в інших містах, теж намагаються перейти на самозабезпечення теплом і електрикою. І це проекти, які можна реалізувати до початку цього опалювального сезону, принаймні частково. Наразі світло в українських домівках є по 8-10 годин, а то і менше в когось. Люди скаржаться на це, а щодо бізнесу, то на вулицях ми знову чуємо генератори, і знову повторюється ситуація з цінами на ці ж генератори. Вони дорожчують. Чого чекати взагалі надалі? Все знову буде дорожчати? Звичайно, генератори будуть дорожчати, потім, коли ринок буде насичений, вони будуть дешевшати, все як завжди. Ще раз хотів би нагадати українцям одну просту істину про думання наперед. Це стосується і держави, бо, на жаль, в державі в нас немає цієї стратегічної функції, стратегічного мислення. Розслабилися, коли побачили, що наче в минулу зиму було менше обстрілів, і після дуже важкої зими 22-23 року, в 23-24 році припинили підготовку до децентралізації самозабезпечення. І це призвело до того, що зима 24-25 буде найважчою. Але якщо ми не будемо готуватися до неї, то тоді зима 25-26 буде ще гіршою, ще складнішою для українців. Тому думайте про це прямо зараз. І в родинах, і в ваших домівках, і головне для вашого бізнесу. Бо насправді для домівок, для кінцевого споживача, для домогосподарств, держава і місто все одно подбає, і навіть 8 годин, принаймні 8 годин ми матимемо електрики. А ось питання, чи витримає економіка. Так, зараз бізнес, за нашими даними, вже замовив близько 100 газопоршневих генераторів, які дозволять вирішити питання виробничих потужностей з електрозабезпеченням. Так само йде зараз робота над когенераційними і іншими станціями, які дозволять мати покращення з теплом.
Процес іде, але дослідження показали, що лише 13% підприємств вже готові, близько 35 ще готуються на поточний момент, а решта, більше 50% підприємств, ще навіть не замислювалися чи замислювалися, але не почали діяти. Але вже надто пізно. Прямо зараз потрібно звертатися до технологів, до людей, які допоможуть знайти краще рішення для конкретного підприємства і почати його впроваджувати. І стосовно продуктів, в Україні на 25-35% подорожчує хліб, м'ясо і молочка. Про це заявив голова спілки українського селянства, причина, звичайно, енергокриза. Наскільки взагалі це сильний удар по гаманцях українців та чи станемо ми біднішими? Це сильний удар, але не буде такого здорожчання. За нашими оцінками, максимальна стеля здорожчання за поточними умовами буде 10-12%. Звичайно, можуть бути гірші сценарії, і до них потрібно готуватися, в тому числі домогосподарствам. Але катастрофи не буде. Не буде абсолютного дефіциту продуктів, не буде ситуації, при якій ціни будуть зростати ось так драматично на десятки відсотків. Я переконаний, що і уряд, і бізнес зможе втримати ситуацію. Нагадаю, сьогодні гостем маркера подій є доктор економічних наук Андрій Длігач. Слухати маркер подій наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, ставте нам вподобайки і пишіть свою думку, як ви гадаєте, чи вплине енергокриза на ціни. Тепер хочу трошки змінити тему, пане Андрію, хочу поговорити про ринок праці, а точніше про нестачу працівників через мобілізацію. Як ви оцінюєте втрати бізнесу від цього? Показник залишається поки незмінним. 26% не вистачає працівників бізнесу вже на поточний момент. Ми точно маємо структурне безробіття. Є регіони, де складно знайти роботу. Мова йде про прифронтові регіони України. Але в переважній більшості регіонів навпаки є шалена нестача кадрів на всіх ланках, по всіх фактично спеціальностях. Вчора на конгресі бізнес-об'єднань і ветеранських об'єднань ми разом з роботою і WorkUA аналізували ситуацію з вакансіями, які публікуються на таких сайтах, і бачимо, що на поточний момент кількість вакансій, яка розміщена, вже вище, ніж період до широкомасштабної агресії. Причому, якщо раніше на одну вакансію було від 6 до 13 людей, які готові були її зайняти, зараз цей показник наближається до лише 2. Отже, ми маємо катастрофічну нестачу персоналу вже. І так, дійсно, ви абсолютно праві, мобілізація має бути впорядкованою. Наскільки мені відомо, за останні 2 місяці вже мобілізовано більш ніж майже за рік до того. Але, на жаль, мобілізація за відсутності працюючої системи бронювання є безсистемною, хаотичною, такою, що наносить непоправну шкоду економіці. І мова йде навіть про те, що в існуючій системі бронювання залишалися принаймні до останніх тижнів лазівки, які дозволяли ТЦК мобілізовувати людей, які подавалися на бронювання. І це насправді жахливе явище. Це призвело до того, що ключовий персонал з бізнесу, в тому числі з оборонно-промислового комплексу, почав вимиватися. Натомість вчора і ветеранськими об'єднаннями була ця ідея повністю підтримана. Потрібно дати бізнесу можливість зберегти ключовий персонал, ввівши модель бронювання для критичного персоналу, так зване економічне бронювання, яке дозволить до 20% співробітників бізнесу позначити як такі, які критично необхідні для виживання бізнесу. Зрештою, наша ключова ідея зараз полягає в тому, щоб допомогти Збройним силам технологізуватися, допомогти Збройним силам мати мотивованих бійців, а для цього потрібно навести лад в
тому, хто і як мобілізується, давати преференцію рекрутингу. Для того, щоб профінансувати рекрутинг, потрібно більше надходжень до державного бюджету. Для цього потрібно дати можливість в економічний спосіб забронювати персонал, сплативши додаткові кошти в бюджет з боку самих підприємств. За нашими підрахунками, це дасть можливість 167 мільярдів гривень акумулювати для посилення рекрутингу і технологізації наших збройних сил. І при цьому збереже власне спроможність бізнесу працювати і інвестувати в ОПК. На вашу думку, чи реально жінок навчити таких чоловічих, скажімо, професій? До прикладу, нещодавно з'явилася інформація, що для жінок запустили безкоштовні курси для водійок фур. Безкоштовні курси, там є, звичайно, певні вимоги, ну, але все ж таки знайшли такий вихід. А як стосовно інших сфер бізнесу, чи можливо і де це взагалі можливо, щоб чоловіків замінити на жінок? В багатьох наших клієнтах, бізнесах вже масово йде процес навчання жінок, в тому числі на роботі на фурах, в логістичних компаніях, в роздрібних компаніях, які мають логістику. Звичайно, це буде поступовий процес, це все не вирішить і точно не вирішить протягом року. І я б хотів, щоб нарешті в нашій країні менше було розмов про суто чоловічі, суто жіночі професії. Нещодавні дослідження показали, що насправді тренд дуже позитивний. Вже все менше професій сприймаються як суто чоловічі чи суто жіночі, і все менше підприємців, власників бізнесу, керівників бізнесу вважають, що має бути таке розділення. Тому питання залучення більшої частини жінок в економіку, в ті професії, які традиційно залишалися професіями, де більше було чоловіків, це один з виходів, але не єдиний. Бо нам потрібно працювати над прискоренням адаптації ветеранів, і це знов-таки на вчорашньому конгресі було одним з ключових питань, як бізнес допомагає адаптації ветеранів. Далі нам доведеться працювати над подовженням активного довголіття. Пенсія в 60 років – це, звичайно, не майбутнє України. Нам доведеться так зайнятися власним здоров'ям, власною профілактикою, щоб бути активними до 75 і далі років. І це, вибачте, але єдиний шлях для України майбутнього. Ані зростання народжуваності, ані імміграція трудового персоналу, ані повернення українців не вирішить так системно нашу проблему з нашою демографією, з нашою демографічною кризою, як продовження активного довголіття. І ще наостанок стосовно економічного бронювання, ви трошки вже почали про нього говорити. Знижувати мобілізаційний вік до 21 року зараз не планують. Про це заявив Подоляк. За його словами, обговорюють лише економічне бронювання. Але, як він сказав, на військовослужбовця треба мати 5 людей, які платять податки. Лише тоді економічне бронювання має сенс. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Ну, власне, в такі пропорції ми йдемо, коли в нас мобілізаційний резерв в країні від 4 до 6 мільйонів ресурс, і економічне бронювання може стосуватися близько 570 тисяч осіб. Звичайно, економічне бронювання не вплине негативний бік на спроможність проведення мобілізації в країні. Натомість економічне бронювання якраз і дає можливість посилювати спроможність бізнесу, економіки фінансувати наші збройні сили. Я б не прив'язувався до цифри 5 людей на одного військового, бо які 5 людей? Ось ця, на жаль, математика спрощена, вона заважає нам зрозуміти, що є люди, які справді є ключовими для бізнесу, при всій повазі до всіх професій. Але для одного бізнесу дуже важливий тракторист, для іншого зварювальник, для третього інженер. В кожному бізнесі є свій підхід. Не може ані держава, ані суспільство сказати підприємцю, хто для нього має бути важливішим. Ні, це сам підприємець має визначати. І буває ситуація, коли одна людина, один тракторист тими податками, які сплачує, отримує одного своїми податками, отримує одного військового.
Це реальна ситуація, бо зарплати в трактористів є 50-60 тисяч. Сума податків, яка сплачується з цієї зарплати, достатня для утримання не фронтовика, звичайно, але людини, яка знаходиться в Збройних силах. Тому дуже важливо нам зрозуміти, що мають бути детінізовані зарплати через економічне бронювання. Отже, зарплатний підхід з встановленням зарплати на рівні 30 або 35 тисяч гривень мінімальної для заброньованої особи. Це якраз і шлях до детінізації зарплат. Друге, що нам конче необхідно зберегти якраз спроможність бізнесу вижити і працювати. Якщо є люди, які можуть бути замінені, легко знайдені на ринку праці, то технолога, наприклад, для будь-якого бізнесу знайти, ну, фактично неможливо зараз. Їх дуже мало і багато хто був вимитий. Чи інженера, який проєктує компоненти для дронів. Вони тепер, ну, фактично їх дуже-дуже мало. І вибуття одного такого інженера зупиняють великі ланцюги в економіці країни. Ось на що нам треба звернути увагу. Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був доктор економічних наук, професор Київського національного університету Андрій Длігач. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика, пишіть нам коментарі, можливо, у вас є пропозиції, які наступні теми ви хочете, щоб ми обговорили, можливо, у вас є пропозиції стосовно гостей, яких ви хочете, щоб ми запросили. Пропосуйте це все, ми будемо обов'язково реагувати і брати до уваги те, чого ви взагалі хочете. І слухайте на радіо «Маркер подій» о 9:15, о 16:15, а також о 17:15. До зустрічі!